всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. І спочатку коротко про головні події сьогоднішнього дня. Тернопільські школярі зіграють благодійну виставу, щоб зібрати кошти на лікування хлопчика з синдромом Юра. Виставку індійського митця Шрі Чін Моя під назвою «Фонтан мистецтва» репрезентували у Тернополі. Тернопільський легкоатлет Василь Макох представить Україну на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед юніорів у Фінляндії. Станом на 18 годину електропостачання у 20 населених пунктах області відновлено. Нагадаю, через грозу і пориви вітру за добу на Тернопільщині спрацювала система захисту ліній електропередач. Відтак, окремі населені пункти області залишились без світла. За словами чергового оператора обласного управління цивільного захисту населення Євгена Іськіва, у 7 населених пунктах негода пошкодила покрівлі житлових будинків. Найбільше у Бучицькому районі. Там пошкоджено дах на 26 будівлях, а саме у селах Переволока, Звенигород, Рукомиш і Зарваниці. У Чортківському районі пошкоджено дах у 12 будинках – це села Угринь і Біла. І у Борщівському районі, у селі Шупарка, пошкоджено покрівлі у 7 житлових будинках. Також, як нам повідомив речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Данілін, впродовж 29-30 червня на річках басейну Дністра очікується підйом рівнів води на 2-4 метри. Як наслідок, можливе часткове затоплення сільськогосподарських угідь, окремих прирічкових населених пунктів, господарських об'єктів і формування інтенсивного стоку. Першого липня учні тернопільських шкіл в актовому залі Церкви Матері Божої Неустанної Помочі о 19 годині зіграють благодійну виставу під назвою «Легенди землі Тернопільської». Зібрані кошти передадуть на лікування Сашка Сюрпійте, хворого синдромом Юра. На генеральній репетиції юних аматорів побувала Наталія Назар. Мамо, я не хотіла. Мамо, я все розумію. Ви думаєте зараз про себе, а не про мене? Ми знаходимося на генеральній репетиції благодійної вистави «Легенди землі Тернопільської». У ній задіяно 16 акторів-аматорів. Люба моя донечка, може це я у всьому верю? Ти ж мене ж чуєш, доню. Максим Мохун та Валерія Гопко грають головних героїв у п'єсі. Суть п'єси полягає в тому, що вона про легенда про створення Тернополя. І, як ви зрозуміли, це 16 століття. Наші інтереси відрізняються від тих, що були тоді. Тому трішки складно вжитися в цю роль. На сцені найважче показати, напевно, свої емоції, які важко виразити. Ті самі сум, печаль, тому що я життєрадісна людина. Ми згадали із Вірою, що у мене у школі вчився хлопчик у паралельному класі, який спочатку ходив до школи, але потім, на жаль, за станом здоров'я він уже не мав такої змоги. І зараз йому дуже потрібна допомога, і оскільки у нас немає таких великих потреб, як у нього, ми вирішили, що ми хочемо допомогти. Режисерка і сценаристка аматорської вистави Віра Грабчук каже, кошти на лікування її однолітка Сашка разом з колективом театральної трупи у 2018 році збирають вдруге. Одразу після того, як ми відіграли нашу першу виставу, у нас розпочалися репетиції другої постановки. Репетиції тривали 3 місяці. Я виконувала функції режисера, тобто це розподіл ролей, хто гратиме якого персонажа, також допомагала своїм акторам краще вникнути в суть ролі, допомагала їм краще розібрати з інтонацією, а також я теж виконую одну з ролей, тому я ще й актор цієї вистави. Актори набирались так по крупинці, ми банально кидали оголошення на своїх сторінках в соцмережах, типу, друзі, є ідея благодійного проекту акторського, хто має бажання, долучайтеся. Звертайтесь до нас за деталям. І так у нас назбиралось немало небагато, 16 акторів. Наталія Назар, Андрій Прокопів, новини. Ікону з мощами святої великомучениці Варвари привезли на Тернопільщину. Помолитися до святині охочі зможуть у Теребовлянській православній церкві святого Володимира. Ікона перебуватиме там до 5 липня. Свята великомучениця Варвара, вона завжди була особливо в тому плані, що її мощі зціляли різного роду людей з різними хворобами, не дивлячись на те, як люди приходили, особливо якщо з вірою, то завжди ці мощі спасали. Ось. Тому то вона такої
має великої популярності в нашому краї, особливо в Україні, де її мощі зціляють хворих людей. Вона є якраз і покровителькою тих дівчат, які хочуть вийти заміж. І багато є випадків чудесних зцілень від неї. У Тернополі репрезентували виставку індійського митця Шрі Чінмоя під назвою «Фонтан мистецтва». Його малярські роботи – це суміш акрилу і малюнку пером. Сюжети пов'язані із птахами і мають вільні форми. В Українському домі «Перемога» представили 70 асоціативних картин. Якщо споглядати ці картини, їх треба споглядати, занурюватись в серце, ототожнюватись з картиною і відчути, яка картина вам ближче до серця, тому що їх багато і вони лікувальні. Коли ви будете дивитись на картину, ви відчуєте з нею зв'язок, як от з мамою чи з дитиною, ви відчуєте, що вона як рідна вам. Мені особисто це подобається. Вона більш як заспокоює, гармонійні кольори, визначено все дуже гарно. Виставка нам дуже цікаво. Побачити нові роботи, цікаві роботи. Ми дуже задоволені. Це дуже гарно, але дуже вдячні організаторам, що відбуваються такі виставки в Тернополі. Таке, як то сказати, долучення до прекрасного є можливість доторкнутися до мистецтва. Любов, донечка сказала, що вона похожа на радугу. І ми нещодавно насправді читали книжку, що любов – це є радуга, яка є в нашому серці, тому що любов є така різноманітна, вона є така різна, але вона завжди є прекрасна. Шрі Чінмоя жив у 21 столітті, створив понад 140 тисяч картин. Вони представлені у Луврі, бюро ЮНЕСКО у Парижі, музеї Вікторії та Альберта у Лондоні, міжнародному аеропорту Джона Кеннеді у Нью-Йорку і центральних установах Організації Об'єднаних Націй, зазначила організатор тернопільської виставки «Фонтан мистецтва» Галина Легенькова. Під час виставки також проведуть майстер-класи з малювання. Триватиме експонування робіт Шрі Чінмоя до 29 липня. І на завершення про спорт. 10-15 липня 2018 року тернопільський легкоатлет Василь Макух представить Україну на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед юніорів у Фінляндії. Його тренує Богдан Дуда. Як готується спортсмен, дізнавалась наша Наталія Назар. Від 2 до 4 годин посилених тренувань щодня у такому режимі Василь Макух живе 2 роки. Попереду чемпіонат світу з легкої атлетики у Фінляндії. Хлопець каже, що напередодні світового турніру треба зібратися силами. Зараз вже буде йти так, ну, йде на спад вже перед тренуванням. Вже немає такого, що ми будемо щось таке робити. Бо вже треба повністю відновитися, щоб бути на чемпіонаті світу вже як найбільше готовим. У юніорському чемпіонаті України з легкої атлетики у Кропивницькому Василь фінішував першим в фінальному забігу 100-метрівки з результатом 10,76 секунди. Ми тільки приїхали з чемпіонату України, де він став знову чемпіоном України, підтвердився свій високий клас, а також має всі шанси поїхати в складі дорослої команди на чемпіонат Європи в Берлін. Напевне, за всю історію України самим молодшим, який буде брати участь в дорослому чемпіонаті Європи. Василь Макух родом з Шумщини. У Тернополі живе 3 роки. Закінчив Тернопільський коледж економіки права та інформаційних технологій. Окрім спортивних досягнень, Василь прагне досконало вивчити одну із мов програмування. На даний момент я би хотів би попасти на Олімпійські ігри. Хоча б у 20-му році або у 24-му році. Хотів би в майбутньому з нового навчального року поступити на IT-технології. Я би хотів би програмування, бо це хороша робота зараз якраз в нашому столітті. Ми завжди за нього вболіваємо в фіналах, надіємося на його чемпіонство, зриваємо голос на його забігах. Наші дружби з Васю, я, напевно, що найбільше ціною його почуття гумору, вміння підтримати.
і його позитивне ставлення на життя. Всі свої чемпіонські здобутки Василь Макух пов'язує з тим, що поряд завжди були ті, хто вірив в його сили. Дідусь, бабуся, мама мене завжди підтримують. Не було такого моменту, що вони не сказали мені, там, що ти не зможеш або що. Вони завжди мене підтримують. Також мої друзі мене завжди підтримують. Тренер мій підтримує також. Наталія Назар, Андрій Бодок, новини. Такими були новини п'ятниці на цю годину. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі в ефірі завтра о 19 годині.